Всім привіт! Мене звати Ліза, я зараз хочу з вітаю. І ми сьогодні поїхали в Салерно. От зараз буде закінчитися ця вулиця. Ще є от такі великі вулички і красиві. Два тунелі, як машини приїдуть. Раз тунель. І ще там є така вулочка. Ага. Є ще така гавна. Угу, є. Давай. І дивіться, двоє. Тут ще чайки як. Дивіться на машині. Такі класи. Вона біла, сіра, чорна. Дивіться. І тут народжується маленька дитинка, то тут є ще такі штучки. Є і три дівчата. А ви знали, що тут ще сушаться помідори? Ви бачите, от тут помідори. Отак. Тут навіть умудряються їхати машини. Вона бризкає. А ви знали, що це саме найвищу вулицю? А тут є якась ось така церква, якась ось така. Ось така велика. А ви подивіться, яку я тут машину знайшла. Це крило М. Такі ліпка. Тут будете на двох. Так само як у всі. Я знайшла черну двоє. Тут все на всі зеркало. Такі розумається. А там кольору. Вони так чогось прикупали. Тут, а тут гавні, як кружки, дивіться. Які гавні. Дивіться, тут все. Може, дивіться. І великі, і великі, і великі. Так гавні, і гид. Дивіться, що тут є. Ми йдемо сюди, а по-італійськи буде «Andiamo qua». Дивіться, що я тут знайшла. Тут мук. Тут все майже є. А тут будинки на одному, одному. Я знайшла ще вищу, то навіть на шлені не можна поїхати. Тут хоча мотоцикл може поїхати. І тут хати є. Хати є. Повна хата, повна ріпа. Повна. І тут нічого. Свість. Де у както ці овочі чи рандомно. Кане діта, мати, діна, доме, спів. Всі так дали, і вдруг. Дивіться, що я тут знайшла, фонтан. Дивіться. Дивіться. Бігом. Дивіться. Дивіться, зараз буде. Та-дам!
Дуже гарно. Ходи ти скільки хочеш. І дивіться, я тут знайшла дитячу площадку. Така гарна. Гарна. І дивіться, скільки я тут бабок знайшла. Завтра я прийду, покажу. Ну, і я ще завтра прийду сюди, і ми вам покажемо площадку, що тут є. Ну, всім па-па! І ви підписуйтеся на мій канал, тут Вуді Ліза, і ставте лайки. Всім па-па!